Я за этим скучаю, честно, безумно. Вот просто мне иногда даже снится эта красная юбка с черными туфлями. Do it, night! Sweet! So, for tonight! Да, и волосы, кстати, это уже отросли. У меня был вот такой ежик. Я постриглась 28 или 29, 28 февраля, наверное, или в первых числах марта. У меня был такой ежик. Вот так вот. Я надеюсь, что как раз еще полгодика они у меня отрастут, и можно на сцену выходить. Правильно? Я думаю, что как раз где-то на осень можно будет планировать выставу. Аж лапти, блядь, дымилы. Це от після них, що залишається після цих пидорів, блядь? Нічого. Саранча. Просто нічого, взагалі. Там вже поставлю тебе, хай ти присядеш. Олексій качається. Падай, падай. Все порядок вже. А як тут пахне? Як такий запах знакомий? Скажи. Багато чого сталося за цей рік. Ну, я встигла там опанувати декілька спеціальностей. На даний момент я... от не можу сказати. Помічник, можу сказати. Помічник кулеметного відділення. Хай буде так. Трохи приберемо там деякі слова. В моєму житті змінилося багато, я втратив багато друзів, я здобув якісь нові знання, я не втратив віру і продовжу боротися. Тому що ворог хоче, щоб ми здалися в першу чергу тут. Якщо ми здамося тут, потім тут, і ми відступимо просто від наших кордонів, від наших рубежів, від нашої мети. Тому я стараюсь ніколи не здаватися і надихати інших. Вірити в перемогу? Я вірю в перемогу, я вірю, що я приїду додому, обійму своїх батьків в Криму. Я вірю в перемогу, але прийшло розуміння того, що перемога не буде швидкою, що це надовго. Та-та-та, мій дорогой. Що, хромоножка? Я ж сказала. Де? Вище став, так? Так, вище. Хромоножка. Ну залазь, сюда, залазь, коли? Залазь. Я не вийду. Скажи, яка моя. Приятно, хороший. Нарешті ми...
Що таке? Я потім вже розкажу. Та ладно, давай вже. Щоб заодно і... А, щоб заодно і сняли, так? Да? Щоб два рази не відповідати, так. Димон, на службі, 3 години ночі, при обході території. Що? Підскузнулась. Ну і дура. Ну як можна ходити? Ну це ж робота. Ну це ж робота. Поскользнутися як можна. Ну невдачно, ну що, ну буває. Ну на службі, ну робота є робота, що ж ти хочеш? Дай Бог, щоб все закінчилося і ми ще зібралися. Дуже хочеться, так. На Червоній площі? Да. А що б ви грали на Червоній площі? Є якась річ, яку б ви хотіли? Ну, ми зіграємо те, що ми знаємо, Шекспіра. Ну, ми, звичайно, хочеться зіграти в «Глобусі». Ця мрія, котра була вже майже реальною, якби не війна. Є. У нас класний був дует з «Варваром». І з Вікою, так що все було нормально, ну, якби не русики. Привіт, друже. Буваю. Ну, в нас нормально, а в тебе як? Я вже Волка. А, то тобі? Тобі трохи лишилося поганої дороги. А там далі ще не вертався, а? Ні, там все нормально вже. Я просто в суботу їхав з Харкова. А мені на скло раз. Ого. Я зуб цього пив. Ого. А я зробив. Вожу по поліції, буду дома, блін, викину в Київське море. Не хочу на цьому. Що вас бачити. Навзаєм. Навзаєм. Нормально. Прийшов подивитися на їх виставу. Так. А де Олексій? А ми зараз, Олексе. Добре ж, диви, кого ми тут. Ах ти, срака! Ти глянь на нього! Що це за прекрасна рожа? Я їду додому. Далеко додому. Красунчик, морда така. Ми тут тебе любимо всі, ти знаєш? О, ще один. Відмінь, дивись, то ще. У мене для тебе подарунок. У мене для тебе подарунок. Зараз хвилиночку. Відвідь візнику ще спять. 4-5-0. Ми зацінили твій постановочний відос. 4-5-0 працює, Андрюха. Ми тебе обожнюємо. Знаєш, Олеш. Ой. Немає не завтра, немає не вчора. Все. Через 5 хвилин все може змінитися. Для мене найголовніше, щоб завтра мої хлопці приїхали додому живими. Найважче – це зустрічати тут хлопців. На щиті. Ну, це найважче. Бо це найважче. І ти думаєш, що краще б ти був там. Там це біле-чорне, прийнято так, факт, окей, поїхали далі, да? А тут такого факта нет. Тут у тебе просто приходить сповіщення і все. І ти радієш там, ой, сьогодні 200-300, а ти щаслив? 300, 200 є, немає, слава Богу, тільки 300. Театр? Коли буде наша перемога? От коли ми переможемо, а ми обов'язково переможемо, тоді буде театр. Сьогодні буде театр. Тому що є тут і зараз. І ми в театрі. І це найважливіше. І я дуже вдячна Богові, те, що так, я зламала ногу, але я сьогодні все рівно в театрі. Попереду ми за вами. Ангіхо, будьте з нами. Ви попереду, ми за вами. З Богом. Все, друзі, всі з Богом. Світло зараз вибиваємо. Хоча це і не врятувало поета від страту.
Михайло Семенко. Давай, друже, охоче, чим не корити, ані палу, ні воді. Вона бере мене і лине разом гору. І сонце зустрічаємо знов. І кричимо, сонце, здравствуй, шле тобі привітання, ботливий Семенко. Розумієте? Я не хочу бути там. Ви знаєте, я відмовив королю. Ви подумайте, я сам. Ви відчуєте, я мовчу, не сплю. Вікторія Сонник, 114-та бригада ТРО. А я не здамся. Ніколи. Ні при яких обставинах. Станемо в стрій, підемо. Нас нічого не зупинить. Це неможливо. Це наш дім. Заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Українське сонце зійшло. Українське сонце зійшло.